Дуже приємно виступати одразу після голови журі секції «Право». Тому в першу чергу велика подяка тим кандидатам, докторам, доцентам, професорам, які із року в рік беруть участь як у журі захисту другого етапу всеукраїнського конкурсу, так і у підготовці тих юних науковців, які потім здобувають місця, і не лише здобувають місця, вони формують еліту країни, еліту регіону. І я сподіваюся, що серед тих понад 500 учасників сьогоднішнього другого етапу це стане одним із кроків до майбутньої наукової кар'єри.